До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет, жестова мова Галина Абраменко. Жителі села Хутори сьогодні на 2 години обмежували рух транспорту по вулиці Сурікова. Дорога сполучає обласний центр з прилеглими селами Хутори, Степанки, Хацьки та Бузуків. Зі слів одного із організаторів акції Євгена Зарудного, таким чином люди хочуть домогтися ремонту ділянки вулиці Сурікова завдовжки у 0,5 кілометра біля військової частини. Дорожнє покриття, як додав чоловік, тут не ремонтували понад 20 років. У нас є рішення міської ради, нібито вони підтримали нашу електронну петицію, поставили в чергу, але жодного результату ми не бачимо. Почнуться дощі, там невозможно буде, а кожного діти, студенти на роботу їдуть. Через 1,5 години після початку акції до людей приїхав начальник управління вуличної інфраструктури Черкас Сергій Отрешко. Він розповів, що на ремонт дороги потрібно 6 мільйонів гривень. Зараз у бюджеті міста таких грошей немає. Кошти на ремонт цієї ділянки вулиці Сурікова, капітальний ремонт не передбачено. Тому єдиний, насправді, можна кричати, сперечатися з цього приводу, єдиний реальний варіант – це бюджет 2020 року. Пропозиція департаментом підготовлена і подана на розсуд депутатів Черкаської міської ради. Рішення за ними, буде прийнято рішення, будуть виділені кошти і буде зроблено ремонт цієї дороги. За фактом масового отруєння людей у Черкасах поліція відкрила карне провадження. Про це повідомив речник управління Нацполіції області Дмитро Грищенко. Нагадаю, з 2 по 4 вересня до Черкаської інфекційної лікарні госпіталізували 14 осіб, з них 5 дітей. Усі вони вживали напівфабрикати, придбані у магазині «Делікат Плюс». Що кажуть медики про стан госпіталізованих та як коментують ситуацію в магазині, Юлія Норовкова розкаже. 2-ю добу в Черкаській інфекційній лікарні лежить черкасець Сергій Чаперис. Сюди потрапив після того, як з'їв млинці з м'ясом, придбані у відділі кулінарії магазину «Делікат Плюс». Придбав 2 блінчика з м'ясом. Це було десь близько 4 годин дня. Потім приїхав додому, 5 годин я їх з'їв. І вночі я відчув, що мені зле, ну я отравився цими блінчиками. І буквально зранку визвав швидку і мене забрали сюди. Гостра кишкова інфекція констатували. Із симптомами гострого кишкового захворювання до лікарні госпіталізували 14 осіб. 5 із них – діти, розповідає Світлана Волгіна, директорка міської інфекційної лікарні. Всі хворі були середнього ступеню важкості. Симптоми були основні – головний біль, підвищення температури, нудота, біль в животі, розлади шлунково-кишкового тракту, ну, в принципі, всі ознаки гострого кишкового захворювання. Ми завжди хворого опитуємо на рахунок, який продукт він вживає підозрілим при попередньому вживанні. Ну, в даному випадку це були всі хворі, які вживали млинці. Зі слів адміністратора магазину «Делікат Плюс» Людмили Мельник, доки у магазині перевірка не завершиться, вони ситуацію не коментуватимуть. У нас все проходить обробку. Всі люди мають санітарні книжки. На всю сировину є сертифікати. Ми вчора все це передоставили санітарній службі, яка до нас прийшла. Поки нема результатів, нічого коментувати ми не можемо. Нині цей магазин перевіряє Держпродспоживслужба. Відібрані проби зразків продукції, які знаходилися в даній торгівельній мережі, відібрані лабораторні змиви з даної мережі. На сьогоднішній день тривають лабораторні дослідження і проводиться подальша перевірка даного закладу. Є порушення технологічного процесу, порушення дотримання зберігання даного продукції всієї, яка там є, тобто буде вжиті міри. У поліції відкрили кримінальне провадження, повідомив Суспільному речник управління Нацполіції області Дмитро Грищенко. До лікарні було направлено слідчу групу, як з'ясувалася інформація дійсно правдива. На даний час проводиться розслідування по кримінальному провадженню, яке було відкрито за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України за порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням.
Результати лабораторних досліджень у Держпродспоживслужбі повідомлять за 7 днів. Юлія Норовкова, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Черкаські гімнасти комплексної дитячо-юнацької спортшколи «Спартак» провели перше тренування у залі. Відбулося воно вчора ввечері. Зі слів директорки закладу Тетяни Бордовської, викладацький склад нині працює без заробітної плати. Нагадаю, 3 вересня виконавчий комітет Черкаської міськради ухвалив рішення про поновлення тренувань у спорткомплексі, який досі не зданий в експлуатацію. Із таким рішенням не згодний директор департаменту освіти та гуманітарної політики Сергій Воронов. Він сказав, що підписувати документи на зарплату тренера там департамент не буде. Більше знає Олена Нечитайло. На першому тренуванні відпрацьовує свою програму 13-річна Анастасія Бордовська. Вона готується до чемпіонату України. Мені подобається те, що ми вже сьогодні зайшли перший день на всі 100, тому що у нас скоро чемпіонат України і нам треба готуватися. Разом із Анастасією тренується минулорічна чемпіонка України Анна Харченко. Дівчина розповідає про важливість тренувань. Нам треба готуватися, тренування не можна пропускати, тому що потім тяжко реабілітуватися. Це призводить до травм, якщо пропускати тренування, і тяжко. На перше тренування до спортивної зали привів свою доньку Олег Бондаренко. Приходили в понеділок, думали, що будемо з 2 числа займатися, але за проблем з паперами доводиться трошки чекати. Дуже радий, що нарешті, хоч сьогодні, вже може відбутися ця щаслива подія, і дитина почне займатися гімнастикою. Я думаю, що ремонт зроблений добре, тим більше школа пропрацювала цілий рік, діти займалися, нічого не трапилося, не думаю, що зараз щось трапиться. Зі слів тренерки закладу Алли Красовської, вони усім колективу вирішили розпочати тренування без заробітної плати. Вирішили вийти і проводити тренування, тому що дітям, особливо старшого віку, не можна пропускати тренування. Це було рішення всього колективу, тому що всі знають, що пропуски у заняттях – це дуже-дуже погано. Їх не повинно бути. Тому ми вийшли і працюємо. Додає, як нині налаштовує тренувальний процес. Пропуск получився, і ми вже підкоректували, змінили трошки плани, змінили навантаження і поступово будемо їх вводити. Тому що по-другому неможливо, бо це дитячий організм. І як би ми не хотіли зробити максимальну нагрузку, але це організм і треба робити так, як потребує цього організм. Тому ми підлаштовуємось під цю ситуацію і такі навантаження, які витримає дитячий організм. За слів директорки закладу Тетяни Бордовської, в залі тренується 350 гімнастів, з якими працює 28 тренерів. Розповідає, чому колектив вирішив працювати безкоштовно. Ми ніколи не спекулювали дітьми і ніколи цим не будемо займатися, тому що діти – це святе, ми займаємося задля їхньої підготовки, працюємо для них. І ніякі проблеми не мають відображатися на фізичні підготовки наших дітей. І якщо дійсно чиновники переживають за розвиток нашої спортивної інфраструктури міста, і ми будуємо спортивну столицю, то я думаю, зроблять всі умови для того, щоб діти займалися не самостійно, а все ж таки під керівництвом професіоналів. Директор департаменту освіти та гуманітарної політики Сергій Воронов пояснює, чому вирішили не виплачувати зарплату. Ми не підписуємо, тому що даним групам немає де займатися. Ми запросили інформацію про те, де будуть займатися відповідні групи, на що нам було вказано від директора школи про те, що вони планують займатися в будівлі, яка не здана в експлуатацію. Відповідно до часу, поки будівля не буде здана в експлуатацію, підписувати, брати на себе відповідальність, а це є не зовсім законні речі. Я як посадова особа не буду. Їм буде виплачена зарплата з моменту підписання комплектування. Нагадаємо, 30 вересня 2018 року керівництво міста відкрило нову спортивну залу у приміщенні колишнього кінотеатру «Мир». На її облаштування витратило понад 14 мільйонів гривень, 15% із яких – кошти міського бюджету, решта – з державного. Торік гімнасти тренувались у залі. Цьогоріч, після літніх канікул, департамент освіти не надав дозволу спортсменам та тренерам працювати у спорткомплексі. Олена Нечитайло, Олег Куриш. Новини на Суспільному. Черкаси. І поки що це вся інформація. Більше про події дня вже о 17:00. До зустрічі.